коли на траві роса, ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають. Андрій Антоненко – український музикант, який до початку війни був відомий у доволі обмежених колах. У війську відомий під позивним «Ріфмастер». У 2014-му став до лав новосформованих сил спеціальних операцій. Допомогли спортивний досвід та бойові навички. До того ж, каже він, силам спеціальних операцій була важлива ефективність, а не вірність традиціям чи збереження субординації. Саме цю філософію і відтворила його пісня «Тихо прийшов, тихо пішов». Крім філософії, в ній був закладений і спонтанний емоційний досвід. Це виключно емоція. Ми повернулися з ротації, з загоном. Ми стояли на плацу. Це була хвилина вшанування полеглих. І просто от я стояв в строю. І з одної сторони, заіграла труба справа. З правої сторони. І потім відлуння таке, друга труба неочікувана ліворуч. І в мене прямо така щетина. Мене вже подих перевело. І от воно, якраз відкрила оцю чакру, от мені достатньо було. Пісня стала гімном Сил спеціальних операцій. Андрій вважає, що це сталося тому, що йому чи не вперше вдалося здолати стиль та манеру військової пісні в Україні, яка тяглася ще з радянських часів. В нашій країні, на території постсовка, оця вся історія, знаєте, як оцей тюремний шансон, так і військова пісня, вона набула такого якогось дивного такого окольору, я знаю, такий, що... досить специфічне, воно, як кажуть, не то пальто. Ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Так само стереотипи військової пісні ламала і наступна композиція. Навесні 2022-го її наспівав ледь не кожен українець, гордий за успіхи своєї армії. Так само, як і «Тихо прийшов, тихо пішов», пісня Тараса Боровка «Байрактар» була народжена війною. Ця пісня стала хітом, який втілив не лише гумор та вдачу, але й віру у можливості української армії. Вона з'явилася саме тоді, коли українці відстояли Київ, і стало очевидно, що бліцкриг Росії зазнав фіаско. Автор Тарас Боровок на той момент поновився у лавах ЗСУ після тривалої перерви. Покликався, кажу, давайте я буду жити в себе на студії, просто отримувати завдання на виготовлення контенту, отримати матеріали якісь. Конкретно тоді саме така популярна була це фейсбук-сторінка командування сухопутних військ України. А 28-го числа, це на четвертий день війни, коли колону рашистів, які вже до Києва наближалися, зупинили, власне, не тільки, але в тому числі байрактарами. І мій командир, начальник, мій друг Сергій Черева телефонує мені, каже, слухай, байрактари реально зараз нам дуже допомогли. І якщо є бажання, може щось присвято якусь їм зробити. Я сказав, окей, подумаю. Тільки він поклав трубку, я не знаю, чому мені тут прийшло це байрактар, байрактар, і почало крутитись в голові. Не навколо нього вже обліпив текстом, реально 15 хвилин. Байрактар. Незважаючи на те, що пісня з'явилася як результат дружнього наказу, вона стала хітом, який надзвичайно збільшив кількість підписників сторінок сухопутних військ у соцмережах. Від 3 000 до майже мільйона лише за місяць. А сама пісня наразі має близько 3 мільйонів переглядів. Взагалі, на думку Тараса Боровка, розуміння натхнення як спонтанного та незалежного від волі митця явища не точне. Митець професіонал, як тут працює? Тут муза, пігас, там, не знаю, на шорах денег, на наказ командира. Прилітає той пігас і копитом в тімечко стукає, і муза бринчить поряд, сидить, і все це працює.
На відміну від ріфмастера Таборовка, відомий драм-н-бейс-діджей Анатолій Тапольський не робив музику на військову тему. Навпаки, із початком війни у 2014-му він намагався відійти від тяжкого напрямку у цій електронній музиці до більш легкої, життєрадісної та оптимістичної версії. Для мене було складно, і складно до сих пор залишається робити такі стріми. Для мене досі залишається складно робити такі стріми. В першу чергу вони робляться для того, щоб задонатити гроші для нашого підрозділу, тому що нам потрібні різні речі. Мені якось дивно грати музику під час війни. Але з іншого боку, я бачу після цього багато фідбеків. Люди пишуть, що це як раніше, і вони трохи забулися. І я подумав, що це можливо нормально таке робити. У нас ніколи не було такої війни. Ми вперше із цим зіштовхнулися, тому я не знаю, як правильно. Во-первых, у нас такої війни ніколи не було, ми перший раз з цим сталкуємося. Я не знаю, як правильно. Анатолій Тапольський став до лав армії і служив мінометником з 2016 по 2017 рік. А зараз перекваліфікувався на оператора дронів. Під час коротких відпусток йому деколи вдається грати. Ще до війни виступи, або так звані сети, він намагався проводити у якомога більш незвичних місцях, наприклад, у Київській обсерваторії або ж в Інституті аерокосмічних технологій. Під час сету на даху будівлі Держпрому у Харкові почалася повітряна тривога. Та й прямо в час тривоги, і все це відбувалося, І це все відбувалося під час тривоги, і це дуже дивне почуття. Це дуже дивно, коли ти граєш drum and bass, стрім, повітряна тривога у центрі міста, вони просто шалено голосні. І так само в метро, коли ми робили сет, це все дуже дивно, навіть сюрреалістично. Ідуть люди в метро, вони танцюють, війна, і в той самий час, я не скажу душевна, але така гарна насправді атмосфера, немає відчуття, що це штучно. От такі реалії, отак ми танцюємо. Такі реалії, отак от ми танцюємо. Музика, народжена війною, буває різною, і так само по-різному вона створюється. Однак є те, що об'єднує усі музичні напрямки та митців із різними творчими підходами, які боронять свою країну. І це спільне віра в життя і в те, що війна колись закінчиться.